частина Сумської області більше місяця була окупована, зокрема, ви знаєте, у нас всі чули про Бучу, про Ірпінь, про різні міста Київщини, проте у нас був окупований Тростянець, це також крупне місто в Сумській області, де так само відбувалися речі, які подібні з тими, які відбувалися і в тих містах, які я зазначив. Фактично в окупації бригади працювали 3 тижні, ми з ними налагоджували зв'язок і все рівно намагалися надавати медичну допомогу до тих пір, допоки це було можливо. Доводилось приймати організаційні рішення і висилати бригади, де був реальний ризик, де були блокпости окупантів, але там були поранені діти, жінки і треба було в кюветах, в снігу, навповз шукати цих постраждалих, їх шукали, рятували, довозили до лікарень, вони виживали. Сумський центр не зупиняв свою роботу не на хвилину. Ми ще 16, 15, 16 лютого, коли вже були такі розмови, ми прикордонна область, місто Суми за 40 кілометрів від кордону. А ми вже зробили все для того, аби підготуватися. Ми підготували укриття, ми підготували запаси технічної, питної води. З першого дня війни ми організували 3-разове харчування для наших працівників, адже не можна ж було нічого купити, все було закрите, люди не могли добратись на роботу, по декілька діб працювали. Я в тому числі був разом. Найскладніше було мені організувати процес безперебійної роботи. Але хочу сказати, що наші медики, у нас багато молоді, все рівно навіть в перші важкі дні ми в укритті, у нас була гітара. Ми могли, старші колеги нам розповідали цікаві історії. Ну і безумовно, під час цього всього у нас були обстріли, авіанальоти на місто, і ми виїжджали, залучали одночасно до 8 бригад. Я в тому числі вночі виїжджав в село Бітиця, в нас є, там було 2 авіанальоти і розбомблене село, центру села фактично немає, і я туди виїжджав. Тобто складність полягала в тому, щоб підняти бойовий дух людей. Точніше, він у нас був, його не можна було знизити, треба було підтримувати. Вже останній тиждень, коли пряма загроза була життю і здоров'ю, просто окупанти погрожували нашим працівникам, що вони їх розстріляють, якщо після 16-ї години карета екстреної медичної допомоги з'явиться на вулицях міста. Фактично, останніх довезши, підірвавшись на гранаті людей до районної лікарні, залишили там бригаду екстреної медичної допомоги, і медичні працівники змушені були лісами, полями виходити з місця Тростянця. В перший же день після деокупації, 27 березня, я особисто на чолі з 3 бригадами. Ми виїхали в Тростянець, ще все диміло, ще пахло гарю в місті. І основна мета була налагодити роботу екстреної медичної допомоги і надати її тим, хто майже тиждень її не мав. І фактично, не маючи зв'язку, не маючи абсолютно нічого, ми їздили по домівках, знаючи адреси наших працівників, вишукували їх і вже за 2 доби, підстраховуючи бригадами із Сум, з Охтирки, з Лебедина, через 2 доби ми відновили повноцінну роботу Центру екстреної медичної допомоги.